Якщо ви помітили таке на своїх рослинах, це відео саме для вас. Щитовка та несправжня щитовка на кімнатних рослинах. Що це таке, як з ним боротися та яка профілактика? Але про все по порядку. Мене звати Аня і я квітковий блогер. Підпишись на мою сторінку, щоб знати більше про рослини. Щитовка – це вид шкідників, які харчуються соком рослин. Вони схожі на такі собі панцирі коричневого або бурого кольору. Знайти її можна в пазухах рослин або під листочками. Признаками ураження є жовтуваті або червоно-коричневі плями, що може призвести до відмирання частин рослини. Виділяється солодкий липкий сік. Уражені рослини неправильно розвиваються, листочки часто відпадають, особливо на молодих пагонах. Про засоби профілактики та боротьби уже у наступному відео.